Сильні снігопади та рекордні морози, які накрили Європу, вже забрали життя 13 людей. Про першу жертву раптового похолодання повідомили в Румунії. Там замерз 67-річний чоловік. У Норвегії велетенська лавина минулого тижня накрила 4 лижників. Їхні тіла досі не виявили. Рятувально-пошукову операцію ускладнюють погодні умови, погана видимість і сильний вітер. Шансів знайти лижників живими вже немає. Ще принаймні 7 людей загинули напередодні в Альпах Баварії та Австрії. Теж через сходження лавини. Смерті від лавин зафіксували й у Швейцарії. Погодна ситуація поки що тільки погіршується. А синоптики прогнозують нові потужніші снігопади. Останніми днями містом пронеслися такі потужні снігопади, що вони не могли не позначитися на житті городян. Ну, найбільш очевидні наслідки – це заблоковані дороги. Снігу так багато, що не кожна машина проїде. Через це люди ні до роботи дістатися не можуть, ні до крамниць по харчі. Сьогодні довелося навіть оголосити перерву у шкільному навчанні. Насамперед, задля безпеки дітей. Навіть з усією нашою снігоприбиральною технікою ми не встигаємо розчищати місто.